Потреба в аферезних тромбоцитах життєво необхідних пацієнтам зі злоякісними захворюваннями крові щороку зростає. Лише у 2016-му було проведено понад 400 процедур тромбоцита ферезу. У нинішньому потреба буде ще більшою. Комплекти для такої процедури дороговартісні 6,5 тисяч гривень за один. Надходять вони в область в централізованому порядку минулого року. За державні кошти отримали 360 за програмою розвиток донорства крові та її компонентів. 150 комплектів передала обласна дитяча клінічна лікарня за програмою Дитяча онкогематологія, а ще 6 оплатив благодійний фонд. На тих, що залишилися, протримаються до кінця березня. Про проблему, яка вже по суті назріла, головний лікар Ігор Дожджанюк говорив на засіданні постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Він просив виділити 975 тисяч гривень, за які можна буде придбати 150 комплектів. Прийнятим рішенням комісія зобов'язала департамент охорони здоров'я обласної держадміністрації вишукати для цього 190 тисяч гривень. По перше, ця сума зовсім не вирішує проблеми. А по-друге, за словами Ігоря Дожджанюка, у департаменті кажуть, що і таких коштів немає.